не варто самому. От ви будете готові. Якщо ви будете готові, бо хтось пише мені: Оля, я хочу до вас на консультацію, і я вже майже готова. Мені ще треба кілька днів, мені вже треба тиждень, щоб приготуватися. Бо це реально, коли ти йдеш і будеш розумієш, що ти будеш собі зізнаватися, що ти до того моменту жив не своїм життям. Це страшно. А знову ж таки страшно, чи тому що страх посилає наш розум, але ви навіть не уявляєте, якщо ви ступите на свою стежину і підете за своїм серцем, розумієте, підете за внутрішнім покликом, послухайте себе, своє нутро, свою душу, так? Не будете робити тому, що треба, не будете робити тому, що там сказала вам успішна подруга, яка насправді живе в своєму світі, в неї свої погляди на життя, і коли ви її послухаєте, ви підсвідомо, на енергетичному рівні, забирайте від неї її мислення, тобто вона здійснює на вас вплив. І отак ви чиста дошка, і от ви послухали одну людину, послухали другу, третю, четверту, вона на вас здійснила вплив, і ви тоді загубили отой внутрішній вогник. Тому я кажу, на своїх марафонах я даю лише інструмент вам. Я не кажу, я не визначаю вам, ким вам бути. Ви самі це знаєте, тільки я вам відкриваю ту свідомість, я даю вам інструмент, щоб ви зрозуміли, на своїй ви дорозі чи не на своїй. Розумієте, в чому суть? Я не беру вам якесь вчення і не кажу, що отут пише, що вам потрібно бути, бо у вас є такі задатки, а тут пише... Я так не можу, так не вірно. І саме тут трошечки от, є доля правди, от коли ми звертаємося до астрології, там, до нумерології, де ми ще до цей дизайн людини, та, воно все про одне, воно по крупинці вам допомагає скласти основну картину. Але якщо ви сліпо будете слідувати тому, що там пише про вас, і розвиватися тільки в тих професіях, які там перелічені, але насправді, якби ви послухали себе, ви би знайшли щось своє, ну таке, якого ніде немає. От подивіться, я тут була, тут була, тут була, але я от створила той свій метод через себе. Тобто я сідаю, людина читає, я потім в потоці от то, що я відчула, їй говорю, і це воно, розумієте? Воно щось своє, щось унікальне. Тому я кажу, це є мій авторський метод, який допомагає вам. От, то, що я от від себе відірвала, то, що я прожила на собі, і те, що я бачу, от, використовуючи той свій дар і так далі. Я допомагаю вам почути себе, свій дар. Тільки навіть зараз оті ефіри, оті, що я проводжу, вони так само свого роду така підпитка вас, такий екскурс, така підготовка, тому що ви тут послухали, там, може, робите якісь свої справи, може, потім будете в записі передивлятися, але воно мимо вас не пройде. Тобто, якщо ви вже тут, якщо ви вже тут сюди зайшли, вам це цікаво, значить, воно вам відгукується, значить, ви відчуваєте в тому щирість. Але, щоб от поступово пробити, і щоб ви от зрозуміли, що ви дійсно хочете себе почути, так, вам потрібно регулярно, от, ну, то я і роблю, я от регулярно виходжу, я вам просто говорю від душі, тому що то є моє, і я знаю, що те, що я говорю, воно реально наштовхує людей на правильний шлях. Тобто, рано чи пізно розум попустить ту хватку, так? І рано чи пізно людина прийде до самої себе. Тому що я проводила недавно ефір з польської мови, і жінка мені пише: Оля, скажіть, будь ласка, як боротися з невпевненістю? Я сама психолог, але в мене є невпевненість консультувати людей. Як я прочитала її коментар в прямому ефірі, в тому іншому аккаунті, я кажу: якщо ви пишете, що ви психолог, але є невпевненість консультувати людей, запитайте себе, вам реально подобається консультувати людей? І ще крім того, вона там написала: в мене диплом психолога, в мене невпевненість консультувати людей. Я кажу, от подивіться, у вас диплом психолога, у вас невпевненість. Вам подобається консультувати? Ви вивчилися на психолога, тому що вам це реально подобалось, чи ви просто пішли, бо так треба було, чи батьки вас заставили, чи запхали і так далі? І от вона каже... Потім: Оля, ви праві. Доля правди в тому є. Ну, я знаю, от вона ще потім сама до того прийде. Її покликання зовсім іншому. От дивіться, моє, це те, що я казала, в мене диплом магістра польської філології, але я, отак як та жінка, побачила, що мені не подобається, тобто я там не бачу себе. І моє покликання якраз в психології, філософії і так далі, розумієте? От, а її... Не в психології, її в іншому чомусь. Розумієте? От,
ти живеш не на своєму місці. І ти, можна сказати, йдеш не своєю дорогою. От ти реально йдеш не своєю дорогою. Оце називається не чути себе. І коли ти йдеш не своєю дорогою, то не твоя дорога. Відповідно, в тебе там не буде ні великих звершень, ні великого чогось. Ти маєш йти своєю дорогою. Тою, до якої ти створений, та, яка з тебе прям йде, і все. Бо що б ти не робив, тебе все одно буде кидати туди, де має бути твоя дорога. От де би я навіть не виходила в той польський аккаунт прямі ефіри, все одно я там більше говорю про мотивацію в сфері вивчення польської мови, розумієте? Тобто я там говорю про мотивацію. Я все одно йду в то русло мотивувати, показувати, розуміти людину, от з точки зору її свідомості і психіки, як це все працює. І як можна домовитись самим собою, щоб регулярно ввести ту регулярну звичку і почати її реалізовувати в житті. От. Напевно так. Це все, що я хотіла сказати, напевно. В потоці, яка мені лекція, напишіть мені, чи є якісь запитання, от поки я ще 2 хвилинки. Може, маєте, пишіть, бо коли людина пише запитання, то я наштовхуюсь, відповідаючи на одне запитання, наштовхуюсь на ще щось, що, можливо, потрібно комусь іншому почути. Тому, якщо маєте, якщо не маєте, то просто напишіть, нема питань, і я йду там робити те, що маю. Тому що, якщо ти просто сидиш і не говориш ні про що, тобто час тратиш надаремно, це теж неправильно. Тому що якщо ти маєш щось сказати, ти це говориш, людина послухала, і ти йдеш далі працювати, робити і так далі. Але коли ти вже розмусолюєш, розтрачуєш свій дорогоцінний час на пусті балачки, наприклад, коли ти просто пліткуєш про когось, коли ти обговорюєш політиків, коли ти обговорюєш там чуже життя, це так само є злив енергії. Ти про це думаєш, ти віддаєш енергію, ти не сконцентрований на собі, ти не думаєш про своє життя. І, відповідно, ти роздаєш, розтрачуєш себе. Це теж руйнування себе і, як то кажуть, втеча тої енергії. І оцю енергію ми віддаємо різним способом, різними методами. І якби ми тільки про це знали, от я теж колись не знала, що реально, якщо скачати якусь книгу чужу, та, і просто навіть ніяк не віддячити, навіть в думках не оцінити ту роботу, яку людина зробила, але ти просто безкоштовно скачуєш, це теж є поганий намір, який потім до тебе вернеться, колись твою роботу візьмуть, скачають, використають, і воно до тебе обернеться ще сильнішим, і ти не будеш розуміти, звідки причина. Тобто, дивіться, якщо ми робимо якусь маленьку добру справу, з часом вона буде переростати в щось дуже велике, розумієте? Тобто, зроби щось хороше на мінімум, і воно тобі реально віддасться сторічцею, воно в 100 крат помножиться і вернеться до тебе в житті. І так само працює, коли ти зробиш комусь щось погане, навіть мінімальну думку погано подумаєш, або просто когось будеш осуджувати, воно в 100-кратному розмірі, оце погане, з іншої сторони до твого життя, до тебе повернеться. Розумієте? Ось чому так небезпечно думати і взагалі і негативно, і осуджувати, і заздрити, і так далі. Бо ти робиш гірше собі. Тобто то, що ти віддаєш, те і отримуєш. Так? Тобто ти віддав щось хороше, ти зробив людині щось хороше, навіть якщо вона не дуже оцінила це, так, і в своїй точці зору, але ти розумієш, що це було треба тобі. Ну, звісно, не треба, як то кажуть, розкидувати перли свиням, тому що реально, коли людина, ти бачиш, що там дохлий варіант і нічого не поможе, ну, то, звісно, там нема чого помагати тим, хто просить. Але якщо ти поміг, реально поміг, там, безкорисно і так далі, воно до тебе повернеться, повірте. Повертається. Я просто знаю по собі, коли ти робиш просто, навіть якщо ніхто не знає, що ти там комусь відправив гроші і немалу суму на лікування якоїсь дитини, і ніхто того не знає, але знаєш лише ти, і нікому ти про це не говориш, щоб просто похвалитися, знаєте, то реально потім життя тобі віддячить, тому що Бог, Всесвіт, енергія, все видно, все, що ти відчуваєш,
І все записується на ту таку книгу життя. І знаєте, ще на кінець вам скажу, така недавно дізналася про таку дієву техніку, теж поможе вам зрозуміти себе, свої таланти. Запитайте свого чоловіка, своїх батьків, хто в сім'ї, в генах, наприклад, баба, діду, що вони любили робити, які вони були, які в них були зацікавлення, попитайте. Ще теж дуже сильно допомагає те, що кажу мені, запитайте свого чоловіка, кого він вас бачить, що вам найкраще вдається робити в житті. Запитайте батьків своїх, так? Кого вони нас бачать? Наприклад, я питала свого чоловіка, він мені казав, я тобі бачу от саме психолога, тобто ти вмієш так пояснити людині, так її змотивувати, так її показати те, чого вона не бачить. І так вплинути на людину, що то є твоє, а не польська мова. І так само я питала тата, наприклад, кажу, кого ви в мені бачите? А він мені каже, що в тебе говорити і писати. Розумієте? І це теж якась істина в тому є. Коли ти собі сам під свідомо розумом задаєш якісь команди, але насправді ти того робити не хочеш. Тобто треба фільтрувати, де є якісь команди, а де реально те, що ти хочеш робити, реально хочеш нутром своїм, серцем своїм. Відповідь є тільки тут, повірте. Ніхто за вас ніякого покликання вам не визначає. Він просто допомагає вам почути себе. Зрозуміти себе, куди ви йдете, чого ви хочете, то є ваше чи то є не ваше. Я зі свого боку роблю все можливе. Я віддаю себе сповна. Як мені писала жінка коментар, Оля, ти сім'ю трохи там приділяєш час сім'ї, приділяєш час там і так далі. І мене деколи заносить, і я замість того, щоб побути з дитиною, почитати їй казку, там просто побути. Тим більше вона зараз така маленька, 3 роки, така розумна стає. І знаєте, деколи ти так сидиш і думаєш, Боже, невже вона забуде то дитинство? Невже вона забуде мене? Забуде то все, що так як я виросла і забула. Те, що робили мама з татом для мене, ті недоспані ночі, і я потім через свою таку призму, там, через свої такі образи, могла їх і образити, могла їм сказати щось погане, і не оцінювала того, що вони віддавали мені, розумієте? І потім от зараз наші діти, от ми народжуємо дітей, там з ними все це робимо. Це наші вчителі, вони показують нам сторону батьківства, і ми потім приходимо до наших батьків, до мами з татом, і кажемо, мамочка, вибач мене, я не цінувала того всього. Тому так важливо, якщо ти хочеш дійсно взагалі просто бути, жити щасливо і так далі, так важливо відпускати оті всі свої болі і розуміти, що якби не вони, вони б тебе не привели до того, що ти є зараз. Який ти є зараз, розумієте? От. У мене такий характер трохи, що деколи, коли я реально говорю про те, що мене болить, мені хочеться плакати. І, ну, просто, знаєте, хочеться сказати єдине, що щастя в простоті, от бути собою. Такий, який ти є. Приймати себе. І, звісно, намагатися ставати краще, вдосконалюватись, але в першу чергу бути собою. Все? Пишіть, хто там дивиться мене? 5 людей, ті, що мене дивляться. Ви дивитесь, бо вам цікаво, чи ви просто дивитесь? Напишіть мені палець вверх, щоб я знала, хоч ви мене слухаєте, чи ви зайняті, чи я просто сама до себе говорила. Скажіть, напишіть мені там в коментарях, якщо вам не важко. Важко вам? Просто, щоб я знала, що ви реально мене слухали чи не слухали, і хоч для п'яти людей я то все говорила. Ніхто не пише, так? О! Добре, хоч одна людина написала. Бо знаєте, я реально там пишу пости в тому польському профілі.
І пишу, люди зберігають, 300-500 збережень, там 400. І ніхто, хоч би одна людина прокоментувала, знаєте, там, чи дякую. Ні, мені не треба дякую, просто взагалі, просто щоб воно їй щось допомогло чи не помогло. Але зазвичай так є, що ми просто листаємо ту ленту Інстаграму, і воно так все мімо очей. І потім я це сказала в прямому ефірі в тому іншому профілі. Іншому профілі, в тому польському, і одна дівчинка мені коментує: Оля, то просто наша така українська натура, коли ти ну, не коментуєш, я не знаю. Ну. Все отлично, особливо, коли віриш. Оля, просто даже нічого додавить, це настільки в точку. Знаєте, мені хочеться про то говорити, і щоб більше людей про то говорило, але щоб то чуло більше людей, розумієте? Щоб то більше торкалося того серця людського, щоб, може ви є тут ті люди, які знайдетесь мій ефір, може ви вже себе знайшли, так? Може ви щасливі, так? І ви розумієте те все. Але якщо ми будемо мовчати про то все, ми не станемо прикладом для тої другої людини, то не... То мені здається невірно, так просто, ну, може просто то я така, що я мушу, я просто люблю про це говорити, може моя місія про це говорити, ну комусь, хтось боїться камери, так, хтось боїться, а є, ну, то є моє, розумієте? Є такі люди реально, які йдуть, знімають відео, знімають ролики, Бо вони хочуть тої публічності, вони хочуть, щоб їм казали, Боже, який ти мудрий, який ти той воїн, їм так, знаєте, его, задоволення свого его, ну та, дякую, я знав. А я ні, я кажу, що от, я просто через мене, я є якби інструмент, щоб через мене йшли від душі до другої душі ті знання, розумієте? І не робити того, не виходити, казати, що це якась публічність, вона там розлюпує, розгублює. Я не можу так казати, бо я відчуваю в тому своє покликання. От якби, знаєте, мені кажуть, згори вищі сили, ти маєш говорити.